Павловський Ньюс, телеграм-канал. Доброго дня. Цікавить саме от ваша вся передвиборна зараз кампанія, вона базується на все ж таки якійсь гендерній противазі. Як вважаєте, наскільки це взагалі правильно, коли політик йде і протиставляє себе саме з такого ракурсу? А в чому була моя гендерна противага, коли я зачитувала чи презентувала 10 проблем і пропонувала 10 рішень на презентації себе як кандидата в міські голови? В чому була гендерна противага? От ви мене чули, так? Коли я презентувала програму, перші кроки чи перші рішення, які будуть прийняті і виконані. Де ви бачили цю гендерну противагу? Я зараз не про програму, саме... А ви кажете, ви йдете і ваша програма... Кампанія. Але програма – це є кампанія, немає кампанії поза програмою. Є програма, і я доношу по-різному. Як можу, так і доношу до суспільства. Через ролики, через засоби масової інформації, через зустрічі з виборцями. Як моя програма пронизана, наприклад, гендерною противагою? Я саме про рекламу та наружну якусь, яка... А, тобто ви про інструменти донесені, але вони зовсім різні. Я і військова, я і юрист, я і міжнародник, я і народний депутат, я і міський голова, у мене багато іпостась, і в тому числі я з цього приводу не комплексую, що я жінка, бо досі не було жодного мера жінки. І навіть, бачите, фемінітив важко. Меркиня, мерка, пані мер. Я навіть придумала, як зробити так, щоб відрізнити себе від міського голови чоловіка. Бо у нас дійсно фемінітив не прижився. Як би ви назвали міського голову жінку? Назвіть. Ну, певно, що в правописі це має якось. Але як ви вважаєте, от ви чули багато? Пані що мер? Пані мер, я вам дякую. І ми тепер вводимо новий, так би мовити. Термін. Термін, так, дякую. А скажіть, ваш ролик цей, де ви літаєте з парасолю, він взагалі з'явиться, коли його чекати? Слухайте, парадоксально, але так сталося, що ці елементи ролика, які знімали, стали, так би мовити, набагато популярнішими, як я думаю, ніж сам ролик. Тому що сам ролик абсолютно безобразний, знаєте, він такий, ну, без образ жодних, так? Він є навпаки позитивний, говорить про вітер змін, власне, мав продемонструвати, так би мовити, те, що ми зробимо в Києві, і нам допоможе цьому енергія самих киян. Але так склалося, що він випередив, так би мовити, сам ролик, оці маленькі елементи, так, чи цей міні-ролик. І якщо ми хочемо побачити ролик, виберіть мене до другого туру, і у другому турі ми його подивимося. Дякую.